Міжнародний день захисту дітей щороку у світі відзначається 1 червня. В цей день не просто проводять святкові заходи. Головна мета – привернути увагу до потреб та прав дитини. Про свято, яке подарували дітям у Подільському зоопарку, Владислава Підлісна розкаже. Ігри, музичні конкурси та розважальна програма з аніматорами. У Міжнародний день захисту дітей все це можна було побачити у Подільському зоопарку. Сьогодні тут переважно діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю та інші пільгові категорії. Для них найголовніше відчувати турботу та підтримку, переконаний голова обласної ради. Там, де ви між собою десь гуртуєтесь в своїх дружніх компаніях, ви також повинні формувати таку атмосферу добра, атмосферу любові, такої дружньої підтримки, допомоги, поваги. Окрім анімаційної програми, для дітей з різних територіальних громад області провели екскурсію зоопарком. Їм показали різних тварин – і екзотичних, і звичних для українців. Тож вподобання у малечі різні. Мені більше сподобалося ціломовпи. А чого? Цього з великими цими мордами, я не знаю. Вони такі пушисті, в них великі морди, вони дуже якісь необичні. І все сподобалося, але найбільше. Попугай, да. Мені найбільше сподобалось вовк зі своїм пасенятком. Вони такі красиві. Після екскурсії у малечі залишилися лише позитивні враження. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.